Проект «Київський діалог» – це платформа, яка працює в Україні вже не перший рік. 2019-й на Одещині – рік в темі смарт-сіті. Окрім Білгород-Дністровського, до нього входить ще 4 міста – Ізмаїл, Рені, Кілія та Южний. Цель нашего проекта – помочь громадам объединить усилия представителей власти и активных общественников для того, чтобы реализовывать инициативы свои. Основная его цель – сделать нашу с вами жизнь, жизнь жителей более комфортной и более простой. Потому что электронные коммуникации зашли полностью в нашу жизнь, мы оплачиваем счета через телефоны, через приложения. Поэтому почему бы не сделать взаимодействие с властью тоже как можно больше удобным, комфортным и электронным. Електронні петиції та звернення, громадський бюджет та публічне обговорення – це все елементи смарт-сіті, які вже активно запроваджуються в Окермані. Смарт-сіті – це все, що можна зробити при допомозі електронних інструментів і електронних комунікацій. Президент в першому своєму заявленні Зеленський заявив про те, що ми будемо будувати державу в смартфоні. То, що ми робимо, це ми робимо город в смартфоні. Це ми переводимо сервіси в електронний вид. На першому етапі учасники дізнавалися про можливості та інструменти смарт-сіті, що існують у населених пунктах України. У наступному мова піде про залучення громади до міських трансформацій та швидкий запуск інновацій. Другий модуль ми запланували «Smart City and Smart Citizen». Тобто без громади цей процес невозможен. Не може власть насильно зробити людей щасливими. Не може власть, відкриває інструменти, заставити людей ними користуватися. Тільки люди, коли вони включаються в цей процес, розуміють полезність його, тільки вони можуть розказати другим людям і привлечь других людей для використання цих інструментів. Перший навчальний захід, присвячений смарт-комунікаціям, пройдуть 4 та 5 жовтня в Білгород-Дністровському. Просим представителей активных громадских организаций, просто людей, которым интересна эта тема, податься на конкурс, потому что несколько человек в каждую громаду мы будем добирать. Это не обучение ради обучения, это обучение ради реализации той цели, о которой я говорю, ради реализации инструментов смарт-сити в громадах. Поэтому прошу не писать анкеты тех, кому просто интересно прийти и послушать, кому интересна эта тема, а только тем, кому интересна реально реализация и взаимодействие с властью по реализации смарт-сити в своих городах. Зареєструватися та заповнити анкету можна в мережі Facebook на сторінці «Київ Dialog». Отож, поспішайте, адже навчання розпочнеться зовсім скоро. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.